наша назва є «України щит». Ми намагалися в концепцію нашої виставки вмістити сенс, що подібно покрову Божої Матері, щит захисту над нашою землею створюють небесні янголи. Це наші захисники, які, на жаль, віддали життя, віддали своє найдорожче, те, що мали, для того, щоб нас захистити. Це ті військові, діючі військові або ветерани, які були у лавах, служили, захищали, боронили наші землі. Це ті герої сьогодення, які першими вийшли на Майдан проти свавілля влади під час Революції Гідності. Просто небайдужі люди. І це кожен із нас, хто займається волонтерською діяльністю, хто тим чи іншим, або копійкою, або добрим словом, або добрим ділом долучається, щоб тримати тил на Вінниччині і цим самим допомагає сьогодні фронту. Це виставка також розповідає про військових капеланів, які знаходяться на передовій і які всіляко підтримують наших захисників, які є отим провідником між Богом, між Всевишнім і звичайними людьми, які сьогодні захищають, які є провідником і дають цю віру і надію в те, що вони вистоять і все ж таки Україна здобуде перемогу. Вони благословляють наших воїнів на захист власної землі. І ця виставка також присвячена волонтерам, які не покладаючи рук, які не знаючи вихідних, лікарняних, відпусток 24/7 просто присвятили весь свій час боротьбі за нашу перемогу. І забезпечують в тилу, роблять усе, забезпечують тил наш для того, щоб наше військо вистояло і здобуло таку омріяну і таку жадану перемогу. Для того, щоб знищити ворога і не дати йому просуватися далі по своїй землі. І ось, знаєте, ми сьогодні планували урочисте відкриття. У нас мала бути велика аудиторія, ми запросили понад 50 гостей на відкриття. Тому що ця дата для нас, вона є дуже знакова. Ви знаєте, насправді під час таких страшних подій, які сьогодні переживає кожен з нас і переживає наша держава, ми все ж таки, в нас прокидається ось та якась національна свідомість. Ми себе асоціюємо з єдиною українською нацією. І ми у своєму житті оточуємо себе певним кодом, старим і новим кодом, історичним. І оця ідея, національна ідея, яка сьогодні є досить такою яскраво вираженою серед українського суспільства, вона і присутня тут, на цій виставці. Тому що День захисника і є отим таким важливим, надзвичайно важливим символом національної єдності, національної ідеї і національної ідентичності. І ось у рамках цієї виставки ми згадуємо про учасників Революції Гідності і героїв Небесної Сотні. І ось тут представлена експозиція, присвячена подіям 2013-2014 років. І експозиція присвячена нашим землякам, героям Небесної Сотні Максиму Шумку, Валерію Брезденюку, Леоніду Полянському, Роману Кузову. Тут знаходяться їхні особисті речі, їхні, як ми кажемо, в музейному середовищі меморіальні комплекси. Ті речі, які нам дозволяють показати їхню особистість різнобічно. І, звичайно, ми знаємо, що українські історики сходяться у своїй думці в тому, що Революція Гідності насправді ще триває, хоч Майдан переміг, і цінності, за які стояв Майдан,
в більшості були виконані, але ті цінності, власне, за які стояв Майдан, сьогодні продовжують відстоювати військові на передовій в гарячих точках. Ми знаємо, що під час Майдану і Революції Гідності суспільство українське настільки сильно згуртувалося, що виник такий надзвичайно потужний волонтерський і добровольчий рухи. І ми знаємо, що коли Майдан все ж таки переміг, ось звідти з Майдану дуже багато добровольців і дуже багато волонтерів перемістилися тоді, у 2014-му, на схід України. І насправді вони і не припиняли своєї діяльності вже ось майже 9 років. І оцей визвольний рух України, він насправді триває вже багато століть, лише зараз, ну, має такі якби агресивно виражені наслідки, які ми з вами, на жаль, сьогодні змушені відчувати. І ми знаємо, що ось одразу після закінчення Майдану відбулася анексія Криму і відбулася тимчасова окупація східних областей, це частини Донецької і частини Луганської. Розгорнута експозиція присвячена російсько-українській війні, де ми, власне, і згадуємо всіх, хто поклав своє життя у боях за Україну. І цих імен насправді є дуже багато. І їх є набагато більше, ніж сьогодні вони представлені тут у нашій експозиції. Ця експозиція – це результат науково-дослідної роботи відокремленого підрозділу «Музей мужніх», який за час свого існування, не такого довгого, почав вивчати ось тему і Революції Гідності, і російсько-української війни. І наша задача полягає в тому, щоб задокументувати і зафіксувати оті події, які з початку 2013 року відбуваються в нашій країні. І робота наша полягає в тому числі і в комунікації з родинами полеглих захисників. І ось поруч зі мною стоїть прекрасна родина, родина Дениса Жембровського, це Валерія Всеволодівна і Віктор Іванович Жембровський, які, на жаль, на цій несамовитій і надзвичайно жорстокій війні втратили сина. І про Дениса ми теж згадуємо ось у вітрині фото. Денис, на жаль, загинув у 2015 році від мінометного обстрілу під містом Краматорськ, від прямого влучання ракети у пункт дислокації зведеного заводу ВМВС, в якому він тоді служив. Мені важко надалі підібрати слова і втіхи, і поваги до вас і вдячності, і ніяким чином не ранити вашу душу і серце, але ось поки ми пам'ятаємо, і поки ми знаємо, і поки ми розповідаємо, вони для нас живі. І ми, як музей, будемо намагатися зробити усе можливе для того, щоб ця пам'ять жила і надалі, жила і процвітала. І щоб ми віддали належну шану нашим захисникам, так як це має бути. Для того, щоб згадати, для того, щоб розповісти, і для того, щоб суспільство і діти про це знали. Я, ну, вам дуже дякую за цю пам'ять, за вшанування пам'яті наших дітей. І ми зробили, ну, велику роботу, організовуючи таку виставку. Ми вам дуже вдячні. На цій виставці наразі представлені комплекси Ігоря Присяжнюка, Віктора Саванчука, Героя України Костянтина Могилка, Героя України Дмитра Майбороди і Дмитра Шкарбуна, який загинув разом з ним під час польоту, Героя України Юрія Коваленка,
героя України Євгена Пікуса, героя України В'ячеслава Семенова, героя України Максима Шаповала. Також вшановуємо пам'ять загиблих захисників Донецького аеропорту. Серед них є 8 вінничан: Юрій Осаулко, Олександр Кондричук, Анатолій Буйлук, Шайдула Камзінов, Дмитро Склярук, Леоніда Шевчука, Сергія Золінського, Дмитра Франишина. Комплекси меморіальних предметів, особистих речей і одягу в експозиції представлені, які належали Леоніду Шевчуку і Сергію Золінському. Віктора Полібаби Бухова, Геннадія Хитрика, Олександра Каплінського, Володимира Полупанова, Євгена Костюка, Андрія Долгова, Костянтина Басараба, Вадима Тарабанова, Олександра Рибаченка, Руслана Чеботаря, Олексія Тимощука, Сергія та Андрія Лавренюків, Павла Корнелюка, Олексія Зінов'єва, Владислава Попенка, Наталії Іващенко, Андрія Проценка, Сергія Павлюка, Федора Рубанського, Василя Вовкуна, Богдана Книша, Сергія Стеценка, Вадима Єфременюка, Ольги Гранецької, героїв України Владислава Українця, Сергія Котенка, а також захисника Київщини Романа Верещака, Олександра Бошка, Павла Грицяна, Романа Балаби. На жаль, я змушена сказати, що за період з 24 лютого наших земляків загинуло набагато більше, ніж це було за попередніх 8 років війни. І це сумна статистика. І найстрашніше, коли статистика просто стає цифрами. І аби так не було, музей проводить свою роботу по вшануванню пам'яті наших захисників. Ось. А тут представлені світлини героїв України, які сьогодні стоять на захисті. І поруч із ними тут трофеї наших українських захисників. Те, що їм вдалося здобути в бою і передати нам до музею, щоб ми ось показали оцю насправді московську мить. І говорячи про тил і про те, як деякі своєю працею тримають отой щит захисту, да? Покривають нашу землю від ворожих ударів. Ми згадуємо і капеланів. Тут є предмети капелана протоієрея Богдана Ващенка, священника православної церкви, і деякі шеврони капелана Олександра Коцюра, які вони нам надали на цю виставку. Є предмети, які належали військовим медикам. А військові медики теж дуже роблять багато для того, щоб сьогодні лікувати від тяжких поранень наших захисників. Роблять це і на передовій, і в тилу. І предмети волонтерської діяльності, те, що роблять своїми руками наші вінничани, а роблять те, що можуть. І це різновікові люди, ось такі розвантажувані жилети відшивають, малюють малюнки діти, виготовляють обереги, пишуть листи, роблять патріотичні снікерси, бандерікерси і інші смаколики, які постачають на передову нашим захисникам. В'яжуть носочки, шкарпетки, шиють балаклави, подушечки, аптечки і все взагалі, все, що необхідно нашим захисникам. І спілкуючись із волонтерськими організаціями і з окремими волонтерами, ми розуміємо, що тільки знаходить якась потреба звідти з передової, наші люди перекваліфіковуються і швиденько шиють. Якось, наприклад, при театрі імені Садовського костюмерна майстерня відшиває сьогодні аптечки і балаклави.
І швейні фабрики шиють розвантажувальні жилети, рюкзаки і так далі. І ще такі наші музейні плетуть. Наші музейні, музейні працівники плетуть сітки і плетуть кікімори для передової, оці маскувальні костюми. І ось дійсно сітка сьогодні, маскувальна сітка, вона є таким дуже затребуваним матеріалом, який виготовляють наші волонтери на передовій. І ось перед вами знаходиться сітка, дуже символічна, сітка прапору України, яку своїми руками сплели волонтери громадської організації «Вінсолар». Це досить молода громадська організація, яка утворилася вже після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І ось вони поряд з тим, що плетуть справжні маскувальні сітки для передової, ось створили такий символ, символ національний наш символ, це сітка прапор України. Дуже гарний, і своїми руками вони вклали сюди всю свої найкращі побажання, свою найкращу енергетику для того, щоб дійсно захистити сьогодні нашу землю від загарбника, від окупанта. І варто ще додати, я перепрошую, що сюди вклали роботу не тільки вінничани, а й жителі інших міст, які приїхали сюди на тимчасове перебування. Це сітка сплетена руками жителів 12 міст України. Люди, які перебувають зараз, є вимушеними переселенцями, приходять до волонтерського центру і докладають своїх зусиль, аби наблизити нашу перемогу, і вкладають дійсно в цю символічну сітку свої думки, і свої зусилля і свій посил такий на перемогу. Так. І ось яскравою плямою вже на завершення нашої такої коротенької бліц-екскурсії, от зверніть увагу сюди, тут є картина, виготовлена відомим художником, народним художником України Володимиром Козаком. Це колективна робота, створена разом з вінницькими дітками на День захисту дітей 1 червня 2022 року, як знак нашої перемоги, знак нашої єдності. І оці дитячі долоньки на цій картині, ось вони саме і оцей шлях до перемоги і зображають. Нам насправді є заради кого воювати і є за кого боронити нашу землю. Це за наших майбутнє, за наших дітей.